Вода на Маріупольському узбережжі Азовського моря прогрілася до 15 градусів. Не дочекавшись початку купального сезону, на пляжах з'являються перші відпочивальники. Один з них – Володимир – обережно заходить у воду. Купав, да. Поки ноги не різав. Бувають стекла, бросають бутилки бити по побережжю. До офіційного початку пляжного сезону бити скло і металеві предмети на відстані до 400 метрів від берега шукають водолази. Дуже багато битого стекла знаходимо під волнорезами. Якоря, сітки, бутилки, скати. Железо, куски, листи железа даже были. Вытащили пластиковый стол без ножки, уже разбитый тоже, поколотый. Небезпеку для відпочивальників приховують і риболовецькі сітки, які приносять хвилями до берега. Під час купання в них можна заплутатися. Щоб запобігти цьому, рятувальники збирають неводи за допомогою спеціального якоря. Вот в таку вітряну погоду їх зриває з ставників, і вони прибивають до берегу. Уже достали багато таких сіток, і раколовок, і вірьовки всього можливого від сітей. Рятувальники обстежили та очистили понад 250 квадратних метрів акваторії прифронтового міста. Кажуть, серед знахідок – лише побутові предмети. Мін, снарядів та інших вибухонебезпечних предметів не знайшли. Стежити за безпекою на міських пляжах обіцяють і надалі. 2-3 рази в тиждень виборочно водолази проходять, перевіряють, особливо міста купання людей, особливо в містах масового скоплення людей. И, естественно, после каждого шторма. Детские пляжи непосредственно. Обследование происходит каждый день. Рятувальники запевняють, усі три міських пляжі до відкриття сезону готові. Під час курортного сезону їх щодня відвідуватиме понад 20 тисяч людей. Щоб відпочинок на пляжі не закінчився трагедією, рятувальники радять дотримуватись елементарних правил безпеки. Не вживати алкоголь на пляжі та не стрибати з хвилерізів. Олена Уланова, Олег Коріний, Маріуполь, 5 канал.